У кіноконцертному комплексі в холі працює виставка «Славутич очима художників». Хочу запросити вас на виставку, яка присвячується, звичайно ж, нашому місту. Ну і цю виставку малювали самі славутичани, тобто люди, які живуть і працюють в цьому місті, люди, які, я вам скажу, зовсім інших, різних професій, люди, які мають різні, можна сказати, естетичні смаки, і, але всі вони духом зв'язані, пов'язані мистецтвом і з нашим містом, і з Україною в цілому. Навіть ті, які приїхали до нас з різних куточків світу, але всі вони працюють і живуть в місті Славутичі на даний момент, і люблять мистецтво, люблять нашу Україну, і присвятили цю виставку нашому місту і його дню народження, якому в цьому році виповнилося 35 років. Ці роботи різні по характеру, різні по стилістиці навіть, і різні по кольоровій гамі, наповненості. Ну і також вони показують різні куточки нашого міста. Так, є у нас і центр нашого міста, такий характерний. Головним таким експонатом є наш ангел нашого міста, який, я вважаю, є нашим оберегом і в мирний час, і не в мирний час, який у нас зараз. Він нас оберігає, і цей ангел, він як світло, світло над містом. Якусь тайну відкрієте, ну, відомі люди якісь є, хто малював ці картини, відомі славучани? Так, звичайно, у нас майже всі тут славучани відомі. Це от робота Вовкун Ольги Жановни, яка працює також в дитячій школі мистецтв, пропрацювала тут з початку відкриття нашої школи. Ну, розкрилась, можна сказати, в іншому напрямку, так? Напрямку творчості, це їй подобається, і це в неї виходить. Андрієва Любов Євгеніївна, відома славучанка, також, мабуть, її багато хто знає в нашому місті. Її роботи і Белгородський квартал, так, і центр нашого міста там на фоні Сакурні, на фоні Сакур, так. Також у нас Алфімова Інна Ніколаївна, також, яка працювала в свій час на станції, зараз вона вже на заслуженому відпочинку і працює. Вона дуже полюбляє квіти, це її роботи, от ще рози теж в такому імперністичному стилі. Також її он Калина. Є ці мої роботи, звичайно. Моя робота – це зимовий Славутич. Є от більш така сільський мотив, який пізнається, мабуть, в кожному селі. Так? Тобто ми можемо сказати, що це десь і біля Славутича, і далі від Славутича. Це частинка нашої України. А у вікнах другого корпусу ДШМ розташувалася виставка творчих робіт учнів відділу образотворчого мистецтва ДШМ.